Техасец, я ще хочу сказати Техас, то разниця. Це мій Техасец, хитручкін Техасец, тому що Техас це взагалі-то є на території земного шара, вони є разнообразні. Вони є, люди говорять, що це Техасец, але він в живому весі може бути там 300, 350, 380 максимум грам. От, так же само і Фінікс. Ну, Фінікс це птичка трошки іншого направлення. От, Фінікс, він ну, не настільки м'ясний, так як Техасець. Він м'ясного направлення, промисленого направлення. От, от така хороша. Оце куриця, це точно. От перепілочки. Я показую, що у нас за перепіла. Я люблю такі, вони м'ягенькі. Я таку чуть-чуть слегка прижарена. Ну, не повністю, вони не сухі, а сочні. Ну, така шкурочка в них взагалі. І зараз давай. Ну, можеш також відкоментувати своє мнення по вопросу цієї перепілки. Чого? Може, ножика тобі дати, Оль? Щас, щас, та який ножик. Дивіться. Де? Жир? Да, буде жир. Це ж вам не концлагерь. Во. Не гестаповська птиця. А як? Птиця повинна ходити що? Шкура і кості? В неї не повинно бути взагалі мишці? Ну, тут, звісно, дешевше. По генетичним таким екстер'єрам, оцінкам, оце тушка перепілки. І тут все є м'ясо, ребята, бачите? Оце все. Як, наприклад, скажете, там жир, жир, тут м'язи. Просто не хочу зараз сіла їсти. Мама, звісно, извиняюсь. Ну все, остав її. Ну, понятно, видно, що... Ну, я думаю, тут тільки остолоп не може понять, що є да. в перепілки оце її м'ясо. Да. Вот. Ось, звісно, буде під крилушками. Ця шкурка така вкусна, да. Піджарена. Оце іменно точно-точно... І зробилось піджарене. Тобто так, як я люблю. Вони не пересушені, не перешкварені і не сирі. От. Клас. Ну, а то, що ви вирощуєте там синю птицю, от колись при Совєтському Союзі, не знаю вашого возраста, от, при Совєтському Союзі були кури лігорни. От це було...